музеї Богдана Лепко в 14-й школі Тернополя можна побачити фотокопії перших видань Богдана Лепкого, дізнатись про родину відомого українського поета. Зокрема, є відомості про те, що Богдан Лепкий був одружений зі своєю двоюрідною сестрою, а дозвіл на це вони брали у папи Римського. Чимало матеріалів у музеї є про брата Богдана Лепкого, Левка Лепкого, який був січовим стрільцем, композитором. Архів родини Лепких передали племіннику Богдана Лепкого професору із Чикаго Роману Смику. Саме він надав музею в 14-й школі Тернополя багато документів та експонатів. Ми досліджуємо біографії, читаємо різні твори, так скрупульозно кожний поезії читаємо, різні романи, наприклад, «Три портрети» минулого року читали, «Казка моєго життя» прочитана. Тобто дуже цікаво, тому що не тільки через те, що наша школа носить ім'я, а просто для загального розвитку знати про те, що він жив в нашій області. У 14-й школі Тернополя на прикладі Богдана Лепкого дітей навчають патріотизму, як саме треба жити для України. Бо Богдан Лепкий казав, що для України не лише потрібно вмирати, бути героями, а більше для України треба жити. Богдан Лепкий був відомим подільським поетом, прозаїком. Він багато працював для України, хоча і жив за кордоном, і багато подорожував, і хворів. Але він дуже багато посвятив свого життя саме Україні. Він працював для свого народу, він був посвячений, він жив Україною, хоча і йому дуже багато було перешкод. Для школи Богдан Лепкий не тільки цінний своїм патріотизмом, своїм оспіванням Мазепи і Козаччини, а саме в нього є те найцінніше для школи – сімейне виховання. Казка мого життя – це є та чудова річ, де справді дано приклад, як виховувати дітей в сім'ї, як ставлення до батька, матері, але головне, як виховувати справжнього того інтелігента. Ми стараємося, щоб Богдан Лепкий був постійно з нами, щоб не просто ми от провели тиждень і на тому все, робота завершилась. Ні, ми намагаємося дійсно, щоб діти відчули те, що вони навчають, чому саме школа носить ім'я Богдана Лепкого. Незважаючи на те, що Богдан Лепкий похований в Кракові на чужій землі, в чужому гробівці, український поет завжди прагнув, як ті журавлі, повернутися в Україну, в Подільський край. Ми в даний момент намагаємося відтворити його прагнення, завжди пам'ятати про його хотіння, завжди пам'ятати про нього, про його постать, завжди намагаємося, щоб його душа була саме з нами, біля нас, серед нас. Його душа в гармонії життя, вона є тут, сьогодні, поміж нами, між мріями і жовтими листками, між вірою і болем каяття. У музей Богдана Лепкого в 14-й школі Тернополя запрошують усіх охочих. Тут в будь-який час можуть провести екскурсії. Для цього варто лише попередньо зателефонувати в школу.